У центрі Олександрії п'яний поліцейський із друзями побив чоловіка та розтрощив його автівку. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Кіровоградської області. Інспектор роти тактично-оперативного реагування патрульної поліції в момент злочину був не на службі. Зараз силовики проводять розслідування інциденту. На Київщині пасажирська маршрутка вилетіла з дороги і перекинулась, повідомляє поліція. Водій на слизькій дорозі не впорався з керуванням. В мікроавтобусі перебували 16 людей. Чотирьох з травмами госпіталізували до лікарні. А в Дніпрі маршрутка на смерть збила жінку. Вона перебігала дорогу в забороненому місці за кілька десятків метрів від пішохідного переходу, повідомляє видання «Інформатор». Жінка загинула на місці пригоди. У тому ж таки Дніпрі автомобіль «Джилі» влетів у стовп. Його підрізав водій «Ауді». Водія «Джилі» госпіталізували медики, а винуватець аварії втік. Та очевидці не розгубилися. Вони встигли записати на дверцятах автівки постраждалого номерні знаки «Ауді». І правоохоронці швидко знайшли машину втікача. На Одещині в ДТП загинув чоловік. За даними поліції області, водій «Мерседеса» не впорався з керуванням та злетів з дороги. Обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Загорівся і поїхав до пожежників у Києві. На ходу запалав сміттєвоз. Водій швидко помітив це і сам поїхав в частину до рятувальників. Пожежники швидко загасили автомобіль. Постраждав лише контейнер для сміття.